привітали з поверненням додому. У Дніпрі нагородили найкращих спортсменів області, тих, хто гідно виступив цьогоріч в Парижі. Серед них і дніпрянин Михайло Кохан, бронзовий призер Олімпійських ігор із метання молота. Суперники були дуже сильні, конкуренція була неймовірна, але хтось трохи перенумерував, хтось ще щось. Один я оказався з, так сказати, стальним характером. Це приємно, це мотивує, це розумієш, що ти зробив роботу не задарма, та підтримує місто та область, та Національний олімпійський комітет. Нагородили не лише спортсменів, а й тренерів. Серед них і батько Михайла Кохана – Сергій. Відзнаку він, як і всі інші, отримав вперше за останнє півріччя. Підтримка НОКа – це велика справа, яку вони роблять в такий важкий час для нас. Це дуже-дуже потужний поштовх. Нарешті це відбулося. Бронзову медаль ми розраховували отримати ще в 2021 році. Святкування організувало відділення Національного олімпійського комітету області. Його присвятили Дню фізичної культури і спорту, який традиційно відзначаємо у другу суботу вересня. Я хочу слово вдячності сказати федераціям, які прийняли участь в нагородженні, і федерації, які попали на Олімпійські ігри. Так держати, так тримати строй, ми переможемо. Молодці. Олімпіада – це не чемпіонат міра, не чемпіонат Європи. Це щось вище. За результатами Олімпійських і Параолімпійських ігор, Дніпропетровщина – друга за кількістю медалей в Україні, наголошує голова обласної ради. І додає, для спортсменів планують заохочення. Разом з Сергієм Лисаком ініціювали питання щодо виділення стипендій нашим олімпійцям і паралімпійцям. Цю пропозицію вже підтримала відповідна комісія нашої обласної ради під головуванням Михайла Кошляка. За перше місце будуть премії у розмірі 700 тисяч, за друге – 500. За третє – 300. І також буде відзнаки ще премії за четверте місце. Так само це буде стосуватися і відповідні пропорції для відзнаки тренерів. Також вперше в історії вручили сертифікати спортсменам, які здобули призові місця в Паралімпійських іграх в Парижі. Такий отримала і бігунка з Дніпра Оксана Бутурчук. Вийшла я в фінал і потім здобула бронзу. Тому я дуже пишаюсь нашою командою, і олімпійською, і паралімпійською, нашими тренерами і українцями, які нас підтримували. На святкуванні видатним спортсменам Дніпропетровщини вручили не лише сертифікати, а й подяки та нагороди. Великий відтік спортсменів. Саме такими заходами ми маємо їх згрупувати, об'єднати. Тоді вони будуть розуміти, що вони потрібні, і вони будуть представляти нашу країну на високому рівні. Тому я тільки хочу подякувати очільникам, голові і національній, і Михайлу Кошляку, звичайно, за такий захід, тому що це надзвичайно важливо. Загалом українські паралімпійці здобули 82 медалі та посіли 7 місце у світі. А олімпійці вибороли 12 нагород і опинилися на 22-й сходинці. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».